Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Росія може не прямо, але оплатити зброю для України, а все за рахунок прибутків, які генерують її заморожені активи. Країни ЄС, заявив президент Євроради, націлені діяти швидко, щоб погодити пропозицію Єврокомісії і використати ці кошти не на відбудову, як планувалося від початку, а на зброю для України. Хто може заблокувати це рішення і які з них очікувати від сьогоднішнього останнього дня саміту лідерів ЄС у Брюсселі, розкаже кореспондентка Радіо Свободи Зоряна Степаненко. Гроші, які приносять заморожені активи російського центробанку, можна порівняти з відсотками, що генерує депозит, покладений на рахунок. І саме відсотки, а це близько 3 мільярдів євро на рік, починаючи від 2024-го і надалі, у Євросоюзі нині думають витрачати на зброю для України. Ідея, котру цього тижня презентувала Єврокомісія, знайшла на саміті широку підтримку держав-членів. Лідери ще не погодили план, але попри застереження Австрії та Угорщини, котрі не допомагають Україні зброєю, а відтак виступають проти такого призначення коштів, домовилися разом з тим продовжити роботу над цією пропозицією, про що сказано у висновках саміту. Її погодження потребує одностайності. Президент Євроради наголосив на рішучості діяти швидко, і якщо це вдасться, то, за словами глави Єврокомісії, перший мільярд Україна може отримати уже у липні. Гроші, додала, можна спрямувати, зокрема, і на чеську ініціативу із пошуку і фінансування боєприпасів для України по всьому світу, до надання яких разом із системами ППО колег із ЄС по відеозв'язку закликали Каві Володимир Зеленський. Прем'єр Бельгії, що нині головує у Раді ЄС, а відтак шліфуватиме план і шукатиме згоду всіх, також підтримує ідею оплачувати військові потреби України, бо реконструкція, каже, відійшла нині на другий план. Нагальна потреба – боєприпаси. Я б охоче вкладався у відбудову, але вона трохи безглузда, якщо програти війну. Тож це першочерговий пріоритет. І ми дійшли консенсусу, тож це добре. Не думаю, що хтось очікував цього тижні тому, але це свідчить про те, що саміти дійсно працюють. На порядку денному лідерів і сільське господарство. Фермери з Польщі і не тільки через зарегульованість місцевого ринку, зокрема, не витримують конкуренції з українською дешевшою агропродукцією і не пускають її сюди, блокуючи, зокрема, кордон України і Польщі. На тлі претензій до зерна з охопленою війною України у ЄС підрахували, скільки агропродукції сюди їде з Росії. Торік 1,5 мільйона тонн зерна на суму майже 440 мільйонів євро, зазначив аграрний міністр Литви. Тож його країна разом з Латвією, Естонією, Польщею, Чехією звернулася до Єврокомісії з закликом заборонити імпорт російського і білоруського зерна до ЄС. Санкції цих уникали навмисне, щоб не спричинити голод. Не пропонують їх і зараз. Натомість Єврокомісія сьогодні презентувала ідею підвищити тарифи на імпорт до ЄС зернових і олійних культур та продуктів їх переробки із Росії та Білорусі до 95 євро за тонну. На практиці, зазначили, це досить високі мити, щоб припинити наплив продукції з цих держав до Європи. Водночас на експорт до третіх країн, вони, сказано, не вплинуть. Пропозицію мають погодити усі держави-члени. Це не дозволить російському зерну дестабілізувати ринок цих продуктів ЄС. Це не дозволить Росії використовувати доходи від експорту цих товарів до Європейського Союзу, а також гарантує, що незаконний російський експорт краденого українського зерна не потрапить на ринок Євросоюзу. На саміті лідери ЄС закликали Єврокомісію підготувати пропозиції щодо санкцій проти Білорусі, Ірану і Північної Кореї за те, що підтримують російську війну проти України. Доступ до технологій, наголосили, Росії слід максимально обмежити, для цього націлитися на компанії у третіх країнах. Ірану у разі передачі балістичних ракет РФ Євросоюз, як випливає із висновків саміту, пригрозив наслідками, якими саме не сказано. Привітали лідери і прогрес України і Молдови на шляху до ЄС і закликали Раду Євросоюзу якнайшвидше без зволікань схвалити переговорні рамки. Президент Євроради сказав, що міжурядова конференція, котра є фактичним початком переговорів про вступ, може відбутися до кінця червня, доки в Раді ЄС головує Бельгія. У липні вона передасть естафету Угорщині. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.